Всім привіт, друзі! Це початок четвертого тижня доробок, переробок, відновлення Ланоса. Третій тиждень він вже знаходиться в малярці і, скоріше за все, що під кінець цього тижня його будуть фарбувати. Тому я вже забрав лакофарбове покриття наше повністю, новий колір. Я ще не відкривав, не знаю. Хлопці мені підібрали, щоб я не міняв документи. І зараз поїдемо взагалі подивимось, що вони призвали, тому що мені список дали на малярці, сказали, що ось це все треба. Поїду, покажу і сьогодні проведемо весь день у малярці, тому що треба вирізати скло лобове. Там вже залишилось буквально мінімум, щоб підготувати кузов. Там, ну, він вже весь підготовлений до ґрунтування, тому треба поїхати допомогти сьогодні один день. І вже завтра, післязавтра почнеться фарбування, ґрунтування. Фінішна пряма по кузову. Тому що попереду ще у нас дуже багато роботи по відновленню салончику. Там треба буде хімчистити, вимивати все. Дуже багато чого по техніці треба буде зробити. Ну, можна сказати, що всю ходову. Треба буде поміняти всі рідини, взагалі, які є в автомобілі. Тормозухи, антифрізи, не знаю, що там ще, омивачки. Оливу в коробці, оливу в двигуні. Коротше, робити будемо капітально. Тільки дещо набратися сил, щоб все це встигнути у невеликі сроки, щоб не розтягувати цей проєкт на півроку. Пару-тройку місяців машинка вже буде як нова і поїде до свого нового власника. Тому зараз їдемо в гараж, дивимося, що нам приїхало, розпаковуємо і продовжуємо роботи по відновленню Ланоса. До речі, не забувайте підписуватись на канал, писати коментарі, ставити лайки, тому що це мотивація, тому що це просування відоса, просування канала і мотивація випускати відоси максимально часто, як це можливо. Тому що відновлення машини – це не швидка робота, але я стараюсь кожного тижня показувати результат. Скло, воно, походу, вже не рідне там було, тому що відрізалось дуже легко. То, звичайно, коли рідне скло вирізаєш, воно там, ну, дуже так сильно треба напрягати, щоб його вирізати. А тут, як по маслу все пішло, я не знаю, хвилини за три його повністю ми демонтували. Забрав весь пластик, всі гумочки, подивлюся, передивлюся. Ми їх помиємо, почистимо. А я знаю, що там 100% водійська була розірвана, порвана. Той ми замовимо цілий з розборки, чи, може, новий, якщо він там не дуже багато коштує. До речі, забув ще скло забрати, але то вже іншою ходкою заберу, заїду. Їх треба перетонувати, щоб, ну ось, якщо на цьому тижні, під кінець цього тижня її пофарбують, то її вже можна буде збирати, встановлювати нове скло. В принципі, зовнішній вигляд вже буде готовий. Ще у нас є решітка, її теж нам треба буде вдосконалювати, шпатлювати трішечки. Тому роботи і на цьому тижні у нас вистачає. Хлопці зі свого боку виконали роботу ідеально. Підготували автомобіль до фарбування швидко та якісно. Тепер з мого боку прийшов час розплати. Треба так само швидко і якісно оплатити їх роботу. Але мені не вистачає буквально пару тисяч, тому зараз пограємо в рулетку на Космолот. А Космолот – це легальне онлайн-казино. Граємо сьогодні в рулетку і ставимо сьогодні по 500 гривень. Давайте на червоне. Чекаємо, поки гра почнеться. І як ми бачимо, це все проходить в онлайн-режимі. Ось-ось, вже видно. І що у нас? Один червоний. Ми виграли 1000 гривень. Вже непогано. Ставимо зараз 1000 на червоне. І давайте ще поставимо 250 на чорне. Чекаємо початок гри. Разом з нами ставлять інші люди. Як ми бачимо, це все проходить в онлайн-режимі. Запускають рулетку. І чекаємо на наш результат. Такий більш напружений момент. І 19 червоне. Ми виграли. Ну, якщо взяти мінус 250, то чистими 750 плюс. Ітого 2 гри і 1250 у нас вже в кармані. Зараз ще трошки пограємо і вже можна відправляти гроші в малярку. А також для всіх нових користувачів Космолот дарує 525 фріспінів, а також до 100 тисяч гривень на перший депозит. Всі посилання будуть в описі під цим відео.
Є ось така решітка, це прям з цього Ланоса. Тут я поставив з того сірого, тому що то не дуже гарно виглядає. А цю решітку ми зараз можемо дуже класно допрацювати. Я думав обрізати цей шевроле і зробити три полоски, але можна зробити по-іншому. Ну і у нас виходить, в принципі, готова решітка, яку треба обідрати і перефарбувати, тому що ну, цей хром вже не тримається. Отвори можна буде також зашпаклювати, їх не буде видно, і буде просто ось така решітка. Повністю якась буде така, може під колір дисків пофарбувати, щоб воно якось співпадало з машиною, тому що якщо чисто в чорний, то машина буде темна і вона буде зливатись. Коротше, як варіант, можна таке зробити. Ну а зараз, поки дуже довга робота, це знімати цей хром. Хром ми обпалили, є такі ось коцки невеличкі, зараз візьмемо наждачку і будемо дороблювати до гладкого стану. Після чого ми це все загрунтуємо, після чого також 800-тим наждаком пройдемось, щоб у нас була ідеальна рівна поверхня. До речі, одно кріплення зломане, треба наклей чи якось підпаяти, щоб вона була ровна, не торчала ось так. Коротше, виглядає зараз не дуже, але почекайте, скоро буде результат. Зараз підфарбували, середину я потім зніму і просто чорноматова буде, а окантовка буде під колір диск. Зараз це все ще виглядає глянцевим, але коли все це підсохне, то воно буде виглядати ось так, як виглядають диски. Скажу чесно, що якщо воно не підійде під колір автомобіля і буде виглядати якось по-циганськи, колхозно, ми це все приберемо, пофарбуємо просто в чорний мат. Чорний мат завжди це тема. І, коротше, буде нормально, я так думаю. Ну, а на сьогодні у нас все. Завтра повертаємось, їдемо в гараж і будемо дивитися, як грунтують машину під фарбування. Зараз їдемо вже в малярку, з пошти забрав всі лакофарбові покриття, а точніше нам там поприходило праймер для пластику, як там я вже і казав. Вже не пам'ятаю, що й казав з початку відео. Коротше, все, що мені написали, то я і позабирав. Десь приблизно на 4 тисячі гривень, це плюс 100 баксів до нашого бюджету в цю машину. Та й взагалі, я вже не знаю, там вже перевалило за 2,5 тисячі той бюджет, при тому, що я розрахувався тільки за підготовку до фарбування, віддав там 250 доларів. Але я ще не віддавав гроші за саме фарбування, а це ще 300 доларів. І загальна сума на фарбування десь виходить 800 баксів, як я і казав, це ще у першому відосі. Це діло не дуже дешеве, але результат буде того вартувати. Тому зараз направляємось в малярку, відвозимо всі матеріали, подивимось, що там прийшло, і вже будемо починати ґрунтувати і готувати до фарбування.
Зараз беремо два свіжих диски, які я пофарбував. Беремо ось таку гуму, яку я замовив. Це зимня, але вона тут з протектором дуже добрим. Як бачите, десь міліметрів 5. Вона зимова, але я буду ставити її на Фієсту. У мене є нова зимова 195 на 60, а тут профіль 195 на 50. І вона трошки низенька. І тому на Фієсту я поставлю трошки вищий профіль, а на Ланос вже буде стояти ось такий. Тому що, як я і казав, в Фієсті арки більше, у Ланосі менші. І, коротше, оця гума, яка стоїть зараз на Фієсті, вона літня. Тут протектора ще вистачає. Бачите, десь теж міліметрів 5. Тому плюс-мінус заміна однакова. Ну, але на цій гумі, плюс вона ще типу зимова, вона буде ще м'якіша, і по арці вже колесо буде виглядати набагато краще. Коротше, я думаю, що 3000 – то справедлива ціна, щоб додати до вартості Ланоса. Тому що в будь-якому разі треба купувати нову гуму на Ланос, але якщо вона є, якщо можна одразу вбити двох зайців, то я думаю, це максимально буде правильний варіант так вчинити. Тому їдемо. Переставляємо, потім покажу, що там з Фієстою вийшло. І, не знаю, поїдемо, притулимо колесо там, де Ланос буде стояти. Може, одне встановимо ззаду, щоб подивитись, як воно в арках, там вилітає чи не вилітає, як воно взагалі виглядає. Я думаю, буде виглядати класно. 15 колеса на Ланосі – це, ну, просто, я думаю, що ідеальний варіант. Так, все, колеса ми зробили, протектора ще вистачить надовго, десь там краще це наперед, десь гірше назад. Ну, ось це наперед, по висоті воно не дуже високо виходить, ну трошки вище там, сантиметри на два, ну але вигляд ось так буде набагато краще мати. Я от що подумав, щоб зараз не заважати там, не ставити ззаду ті колеса, ну, щоб подивитись там, накинути бампер. Хай хлопці працюють. Все одно, якщо його пофарбують, кузов, сьогодні, ну, не сьогодні, наприклад, завтра, то вони мені його віддадуть, і тоді я вже зможу просто поставити ті колеса, хоч усі чотири. Тому не можу виключати того, що все ж таки в цій серії ми подивимось, як виглядає вид з колесами вже, коли вони прикручені. Це крило у нас виходить, що покрили кислотним ґрунтом, тому що воно повністю голе, тут до металу все було зачищено. Таке саме у нас переднє і друге. По факту, якщо ми зараз пофарбуємо, то можемо ще потрапити під прибор, ну і буде, в принципі, нормально по порядку. Двері у нас вони вже два рази фарбувались, ось перший слой, тут другий. Коротше, буде трьохслойка, можна так сказати. Ну, ніхто не буде смивати на такій машині повністю до заліза дверки, щоб їх пофарбувати. Візуально воно буде класно. Так, вторичний типу окрас, десь там вмятинки були, тут мінімум шпатлівки. Ну, коротше, у мене є прибор, але не сьогодні і не зараз. Будемо вже міряти, коли пофарбується. Коротше, сьогодні це все ґрунтується, а на днях вже буде фарбуватись. Ну, ось що у нас вийшло, в принципі, є якісь краплення, але це ґрунт, наповнювач, він потрібен для того, щоб всі ті, як так казати, косяки, коротше, які були після шпатлювання, щоб воно це все закрило, щоб воно було гладеньке. І після того, як все це просохне, 800-й наждак на мокру і цю шагреньку збивати, щоб вона була прям майже дзеркальна поверхня, і тільки тоді все це буде фарбуватись. We'll be right back.
Сьогодні, друзі, у нас погодка не дуже добра. Зараз 16 градусів і зараз вже така обідня пора, вийшло сонечко. А зранку взагалі був дощ і сьогодні ми вирішили не фарбувати, тому що, щоб фарбувати, треба дотримуватись температурного режиму. А якщо у нас вчора було 26, а сьогодні 16, а зранку було 8, як я і казав, то це недотримання температурного режиму і у такій справі, як фарбування, цього допустити неможливо, щоб закосячити ту роботу, які хлопці, які готували машину до фарбування, виконували там 3 тижні, можна так сказати. Тому ми вирішили все це перенести вже з понеділка. З понеділка знову буде нормальна температура і тоді вже будемо фарбувати кузов. А який буде колір, ми дізнаємось у наступній серії. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну серію. А також залишайте коментарі та лайки в підтримку україномовного контенту. Ну а на сьогодні ми будемо з вами прощатися. Того, чого хотів вам показати, на жаль, ми не можемо цього зробити, тому що погодні умови нам трохи не дозволяють, але все це буде вже наступного тижня, тому що машинка загрунтована, вже перетерта, просто обклеїти і пофарбувати. Але це 2-3 дні роботи, тому що вона буде фарбувати у декілька етапів. Окремо кузов, окремо двері, крила, коротше, все це буде поетапно. В наступному відео ви це все побачите, новий колір і вже зібраний автомобіль по зовнішньому вигляду. Дякую за перегляд. Всім бувай!